В ефірі випуск спортивних новин Сумщини. В студії працює Антон Проценко. Мої вітання. Гол плюс перемога. Гравець ПФК Суми Іван Гребенюк відкрив лік своїм голам у складі молодіжної збірної України. Півзахисник вийшов у стартовому складі проти команди Узбекистану і вже на 7-й хвилині відкрив рахунок матчу. У підсумку підопічні Сергія Ковальця перемогли з рахунком 2-0. Нагадаємо, що це перший виклик у стан молодіжки в кар'єрі Івана. Але він вже встиг стати разом зі збірною переможцем товариського турніру «Анталія Кап», що тривав у Туреччині.